Поету, кажуть, треба знати мову та ще уміти вправно римувати. Натхнення і талант, і все готове. Слова самі піснями заберінять. То правда все, але не в тому сила. Мені здається, що не тим вірші у дні тяжкі серця наші палили, любов і зненависть будили в душі, бо не запалить серце точна рима, яку хтось вимучив за місяць чи за ніч. Ні, інша сила, буйна, незборима, вогнем і пристрастю напоює ту річ. Ні, інша сила, так цілюще діє, словам велику надає вагу, бо з нею світ світе і молодіє, і світло б'є крізь морок і пургу. Без неї рими точні й милозвучні не варті навіть драного гроша. Слова звучать примусить сильно й гучно лише одна поетова душа. У виконанні засудженого артиста України Петра Бойка. Підготував передачу Павло Вольвач, звукорежисер Костянтин Лаврентюк, звукооператор Людмила Будко.